Вітаю усіх на каналі Костильов Онлайн разом з Володимиром Бадіяном, Джойтіш, астрологом, психологом. Володимир, добрий день. Доброго дня, Дмитро, і всім добрий день. Ось так ми з тобою дочекалися серпня, останній місяць літа. Літо пролетіло, серпень місяць жнив. Давай ти нам розкажеш, що там нам віщують зірки, що там буде в серпні. Що, починаємо з 1 серпня? Взагалі скажеш спочатку, який серпень? Давай скажеш, який серпень. Давай я взагалі скажу з того, що ти почав. Ти сказав, що літо пролетіло. От, і я трошечки скажу таку два слова про час. Астрологія, вона вивчає час, і то, що ми зараз знаходимося, зараз час пришвидшився. Угу. Навіть є такий момент, монахи десь там, я не пам'ятаю, де це, вони палять вогонь, і там вони постійно палять вже десятки, там, сотні років. І, наприклад, в них там літра вогню, і вона згоряє за сутки. Тобто вони запалюють, і вона згоряє. Там, ну, літра мається на увазі там, цього там, якогось пального, і там вогонь горить. І зараз вони замітили, що за сутки згоряє тільки половина. Десь останніх 5 років. Половина чи десь приблизно. Тобто раніше згоряло за сутки повністю все те саме, що мало згоріти за це. Ну, нехай свічка там велика стоїть. От, а зараз половина. Тобто час даже фізично зараз пришвидшився. Я бачу, він, скажімо, пришвидшився енергетично. Це дуже видно. Може в 2, може в 3 рази навіть. Іменно із-за того, що зараз світ швидше працює. Інтернет, ото що ми бачимо, так далі. Але як ми бачимо, результат він такий, як був, так і є. Люди вірять в те, що вони хочуть. Від того, що ми маємо YouTube, від того, що ми маємо телефони, інформація не стала ні правдивою, ні неправдивою. Вона так, як була. Люди дивляться те, що хочуть дивитися. І знають те, що хочуть знати. Через те цікаво, це такий момент. Куди ми рухаємося? Ну, добре. Піднемо до місяця. Якщо дивляться нас, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Бадіяна. Все є в описі. Тому ми маємо відчувати вашу підтримку. Якщо ви нас дивитесь, ставте лайк. Так, лайки важливі. Я зараз бачу це. Раніше було щось, не знаю. Зараз лайки. Добре, тепер, значить, місяць він буде приносити енергію, верніше, скажімо так, місяць має енергію вічно. Вічно – це той, хто підтримує, зберігає, захищає і підтримує. Це і розвиває, також надає допомогу. Це такий Господь вічно, насправді, вишній. Вишній – це староязичницький момент, ми називаємо Всевишній. Це є той самий Вішну, це наше слово Вишня, так? У нас дуже багато є, чи в нас є село Брама в Тернопільській області. Брахма – це творець вселенної, це якраз той самий Бог. У нас дуже багато цього моменту є в християнстві, так сказати, яке від язичниці залишилося. От, так що цей місяць буде, він пов'язаний з захистом. Він, тобто, скажімо так, Україна буде захищена, з однієї сторони, буде допомога, буде підтримка, буде збереження того, що є, і буде розширення територій. Ну, вічно також означає це підтримка життєвих процесів. Тобто в країні зараз повинні підтримати, по-перше, саме перше, до чого буде підтримка відноситись, підтримка буде відноситись до народу. Хоча фінансові вливання до народу так буде, але воно якось буде непомітно. Якісь будуть робитися процеси в плані того, щоб якось створити якісь, скажімо, покращити умови життя народу. Але восьмий дім, ну або звернеться якийсь момент, то що якісь субсидії, там ще там щось, вже будуть думати про це, і що то буде з газом пізніше, і що будуть люди, ті, що не мають платити, так далі. Тобто будуть думати зараз про деякі моменти, зв'язані з людьми. Але основна підтримка буде, так, і ще один момент, підтримка буде тих людей, які зараз попали в важку ситуацію там на межі, ну, в гарячих точках. Це буде момент, восьмий дім тут показує, і я бачу прям така фінансова, і навіть, ну, це буде і з партнерів наших, і це буде і робитися з боку простих людей, з боку держави теж. Деяка підтримка, ну, я не знаю, деяка чи велика, тут сказати не можна наскільки, але буде підтримка. От, основна енергія місяця в цьому, це один момент, основна енергія цього серпня, це енергія місяця і енергія вічна. Енергія місяця, вона зв'язана з восьмим домом, це значить, що будуть дуже фінансові вливання, якась несподіванка буде в плані фінансових вливань. Тобто ми почуємо, там можливо Рамштайн, скоріше за все, бо це 10-й дім, це 10-й знак, верніше, це буде зв'язано з
з якоюсь новою допомогою, там то, що ми не сподівалися, так. Ну, я не знаю, що може там можемо не сподіватися. Ну, тим не менше, і будуть такі якісь несподівані заяви і несподівані зміни ще й на полі бою. Угу. Я зараз бачу, що передають, як я казав, що цей місяць ми вже побачимо наші перемоги, вже будуть вони віднітися. Ну, там кажуть, що під Бахмутом вже щось моє трошки починає віднітися. Угу. Я думаю, що до кінця місяця вже і під Бахмутом, і також на Запоріжжі, на південному напрямку будуть цікаві речі. Я нагадую, що я в мене на каналі збираю гроші для хлопців з 23-ї бригади «Холодний Яр». Їм зараз треба ваша допомога. Не здаємося, донатимо, підтримуємо і віримо в перемогу. А як от зараз, от, наприклад, серпень, він якось його краще відношення до українських збройних сил, до України, ніж до інших країн. Як це все визначається? От розкажи мені. Як відноситься серпень зараз до українських збройних сил чи до російських? Як розкажи мені, як воно може впливає? Ну, ти з такої позиції дивишся. Це нумерологи так дивляться часто, чи я не знаю, чи може тарологи. Я просто дивлюся карту України і дивлюся, що для України. Для Росії я не дивлюся. Це карта України, все я зрозумів. Так, це іменно карта України. Ну, в крайньому разі, серпень для України. Ну, російські сили, як, скажімо, з позиції Росії, я дивлюся як сусід. По цій карті теж можна дивитися як сусід, але конкретно, що в Росії, по цій карті я не можу сказати. А от у нас плюс на фронті, ми виграємо, то зрозуміло, що в них тікають, давай скажемо так. Так, вони будуть десь тікати, десь будуть відступати, ну більше тікати, не знаю, ну нам так приємніше чути, але тим не менше воно буде поступово, не буде так, що вони там десь тічуть дуже сильно і багато. Я казав, що почнуться видимі такі перемоги бути в цьому місяці і вже в серпні, 17 серпня, ну, у нас була робота зроблена, щось показує 17 серпня, можливо, вересні, десь 21 вересня, десь цей період. І 17-21 ще буде атака по Кримському мосту. 17 серпня і 21 вересня, чи 22, ну, це може бути плюс-мінус там 3 дні, скажімо так. Це в такий проміжок місяць, серпень-вересень, так ти сказав? Так, ну, мало бути, бачиш, стало цікаво, що ми справді вгадали день, що прям точно сказали, 17, але воно на місяць раніше. Ну, і якщо буде йти по воді, що це буде прям в опору, в постріл, ну, що це буде якась, оце от 17 липня було, да, що в міст попали. Ми думали, що, ну, показали 17 серпня, значить, серпні ще буде. Серпні і вересні повинно бути два удари було бути, то поки один, і міст повинен постраждати. Тобто постраждати не в тому плані, що там і поїзди не повинні ходити. Ну так багато хто. Ми будемо бачити. Поживемо, побачимо. Тоді давай врухаємося, починаємо з 1 серпня. Ти сам там розділяєш їх на якісь періоди. Давай розкажи нам, тому що наші глядачі, я думаю, дуже зацікавлені. Так, дивись, я вибачаюсь. Значить, ще я трошечки скажу зараз два слова буквально про саму енергію місяця. Буде дуже сильно навантажене, звісно, ЗСУ. Якісь моменти питання по комфорту, то по тому, щоб, наприклад, дали нам самоліти, воно там буде літаки, F-16 буде підійматися. Я казав, що до кінця цього місяця, по-перше, F-16, один чи три літаки є на території України зараз, по-любому, на них тренуються, і рішення в цьому місяці, воно, якщо їх не дали, то рішення вже прийнято по F-16. І там такі, скажімо так, сидять люди, які не будуть дивитися ні на які наші сентименти, ні на що. Вони мають свій прорахунок. От вони мають прорахунок від 1 до 2, чи там від 1 до 10, і вони будуть давати так, як вони прорахували. Незалежно від того, хто, що буде казати, що там, які буде там сльози лити і так далі. Їм це все рівно, але вони за нас. Скажімо так, рішення було прийнято. Єдине, що вони дають тому, в тій логістиці, ну, як вони кажуть, ми дивилися, скажімо, це сили, які нам не дають F-16, скажімо, тоді, коли нам треба. Вони дадуть, і я все-таки бачу, кажу, що в цьому місці вже дали. Чого я про це говорю? Бо я бачу, що, ну, ми побачили, що всі повинно бути, я казав, що в липні повинні ті F-16 нарешті вже приїхати, ну, побачимо. Ще липні закінчиться. Ти чуєш, а я говорив з своїми колегами у мене на каналі, що, можливо, така історія, що F-16 будуть за межами, за кордоном України, але прилітати в Україну, робити свою справу і повертатись назад. Це нюанси, якщо чесно. Просто я бачу, що, по-перше, вони вже тут є, і ми їх будемо мати на озброєнні. Але чи буде таким способом чи другим, тобто вони будуть в наших структурах, ну, скажи любе число. 16.
Давай глянемо. Все, мені цікаво, бо я не дивився, мене більше цікавить сам результат. От чи буде результат цих дій самолітів, так, літаків? А, думаю, що не працює. Флешку треба включити. Значить, сам результат, що літаки F-16, вони 100% будуть на полі бою працювати, правильно зрозумів? Так, да, ну але теж не, вони багато чого зроблять, ну, але це не зовсім, це не до кінця те, що нам треба. Це один з моментів, який нам треба. Так, вони, скоріше всього, що, скажімо, вони якось будуть за межами. Може бути таке, що за межами, до речі. Дуже велика ймовірність, що вони будуть якось от не так літати, як би ми хотіли, що нам просто буде використання трої. Бо тут пише скриті тропи, так сказати, ізгнання, тобто вони можуть бути за кордоном. Ну дивіться, але вони зроблять свою місію, те, що вони мають допомогти нам в перемозі, принаблизити перемогу і змінити на фронті ситуацію? Я знаю відповідь глобально, стратегічно, і можу сказати тактично. Ти скажи мені, любе число, ми зараз глянемо, як вони. Скільки? 8. А 8, ну, вони допоможуть, але не так глобально, скажімо так. Глобально, вони допоможуть багато в чому, але глобально це не тільки від них залежить. Процес. Залежить процес від цього, від нас самих, що в нас робиться всередині країни. Що в нас, який в нас зв'язок між трьома структурами, між зараз, між державою, між армією і між народом. Якщо буде такий зв'язок, перемога буде швидше, набагато швидше. Якщо зв'язок буде слабкий, особливо держави із двома остальними, держава має також процеси, які в нас проходять, і так далі. А от корупцію і особливо ВПК, наскільки він працює, от, тоді це, а він зараз працює досить невеликий процент, і в більшості він базується на волонтерах. Це волонтерська більша діяльність, і так не буде перемоги, якщо буде отакий момент. А ти можеш зараз подивитися, на якому рівні зараз працює наш ВПК? От наскільки він може... Рівень 20% від того, що він може працювати. Це я бачу. В серпні будуть зміни? Ні. Зміни будуть тільки після кінця війни. Зараз ніхто не збирається його сильно запускати. Скажімо так. Шкода. Ну, зрозуміло, ситуація зрозуміла. Давай поїдемо по маленьких відрізках, подивимося, що там є, щоб можна було відчути енергію кожного дня, може навіть якогось тижня. Поїхали з 1 серпня по який? Ну, давай. В принципі, я почну з 1 серпня по 6 серпня, так? З 1 серпня по 6 серпня це будуть питання... пов'язані з нашими, в принципі, непоганий період активізація ЗСУ буде. Ну, це період Венери, з однієї сторони, і якихось нових планів. Верніше, скажімо так, ті плани, які ми по Запоріжжі там думали вирішити ще в цьому місяці, ми будемо вирішувати от, в наступному. Це, скоріше, більше за все, наскільки я бачу, буде зв'язано з цим запорізьким напрямком, активацією. Там щось будуть дочищати, то, що не дочистили, скажімо так. Тобто його закінчить все в вересні? Ні, в серпні вже щось буде серйозніше. От, і наші партнери, ну тут активізація цікава, що наших партнерів за кордоном досить сильна буде. От то, що вони там не додали нам щось, вони ще будуть додавати. Але якісь питання вони будуть затягуватися. Оце такий період до 6 серпня, щось там будуть нам обіцяти, але з однієї сторони, то, що не додали, скоріше більше обіцяти будуть, додавати пізніше будуть. В плані воєнної техніки, в плані там ще чогось, ну, щось так, скажімо, обіцянки будуть і затримки якісь. Але все рівно ми будемо довирішувати питання по цьому південному напрямку, скоріше за все. Це, я би сказав, це трохи складний період. Все-таки Венера ретроградна і Сатурн ретроградний, то не сильно добре це для нас. Не такі вже. Ретроградний – це рух назад? Тобто це не... Це уповільнений рух. Ретроградний – це уповільнений. Трошки планета починає, відносна швидкість зменшується планети. От, і відповідно планета в певної точці ретроградності вона буде ставати сильнішою, в певної точці вона просто означає деяке повторення, ну повторення того, що було в минулому, незавершене. І тут з нашими партнерами, з обіцянками
Ну, з другої сторони, Росія зараз, ще, до речі, оскільки тут зв'язано із 8 домом, так далі, знову буде процес погрози, по-перше, від білорусів, а з Білорусі буде якісь моменти, то, що вона зараз Пригожином, історія постає. Ну, такі іскриті моменти, якісь погрози, скоріше всього, буде із ядерною активацією якоїсь цього моменту, як вона там, Запорізька електростанція. От, це теж може бути. Але тут прикрито Юпітером всі ці моменти, через те вони скоріше будуть говоритися, ніж робитися. Ну, робитися теж дещо буде, але не так катастрофічно глобально, щоб боятися сильно. От, все-таки Венера не повинна давати такого поганого процесу. Ну, і в нас цікаво, що хазяїн п'ятого дому, якісь зміни в навчальні, ну, я так поняв, в нас затвердять якусь навчальну програму, чи що, ну, якісь в сфері освіти будуть зміни. Тож зміни в плані, то, що вони, можливо, скажуть, що на інтернет перейдемо, чи ще якісь, ну, якісь нововведення будуть робитися. Я би сказав, повторення того, що було. Тобто ти можеш сказати, що все вересні діти не підуть в школу нормально? Ні, тут по цій карті не видно, просто я бачу, будуть дозавершувати, якусь робити реструктуризацію, чи якісь оголошення в плані навчальних процесів. Щось буде змінюватися. Як конкретно буде змінюватися? Тут не показує, що вони не підуть. Ну, буде навчання, просто може через інтернет, бо більше пов'язано з третім домом, це з інтернетом. Ну, мається на увазі зараз, як у нас навчання через інтернет є. Онлайн, ти маєш на увазі онлайн. Так, онлайн. Тобто, давай ще раз, то діти не підуть фізично, не будуть ходити фізично в школу? А скажи любе число, глянемо прашно. 5. Ні, будуть ходити в школу, але будуть деякі обмеження в цьому плані. Тобто, деко, можливо, будуть менше ходити, можливо, десь щось якось по-інакшому трошки процес навчання організують, але ходити будуть. Окей. Рухаємося далі. Ми пройшли початок серпня, перше число, і до якого ти? До 6. До 6. Тепер 7 серпня. Що там у нас? А тут великий період, насправді, 7 серпня до 20 серпня аж йде період Меркурія. От, це період... Справа в тому, що всі планети, майже всі планети в цьому місяці, 3-4 планети, чи... основні, які от, і навіть більше, вони впливають, зв'язані, скажімо, з такою рішучістю наших ЗСУ. Тут от дуже направлено на атаку наших ЗСУ. Через це, я думаю, що цей період, по-перше, будуть якісь домовленості з Росією, і ти взагалі з сусідами. Я так думаю, можливо, це зернова ця вода. Там же приїжджає Путін до Ердогана. Двійник Путіна має прилетіти до Ердогана говорити про зернову угоду в серпні. Ну, давай скажемо, хто прилетить до Ердогана? Двійник чи Путін? Скажи любе число. 7. А ще одне? 20. Треба гляну, бо не всі числа пам'ятаю на пам'ять. От. Зараз глянемо, хто залишиться вдома. Ні, будуть представляти інтерес. Скоріше, це буде справді двійник. Угу. Ну, бачиш. Чого йому літати? Тобто ти маєш хоч сказати, що з 7 по 20 знову будуть якісь розмови про зернову угоду. А Україна як в цій ситуації буде почувати себе? Ну, от, напевно, зернова угода це буде таке, це буде і мілітарний, тобто воєнний такий момент, що будуть там і воєнними силами. Це воно дуже впливає, ця зернова угода, на те, що нам дають і так далі. Як Росія має певний козир, з однієї сторони, Україна його, відповідно, хоче і так далі мати, хоче не втратити. Росія хоче там задавити нашу економіку теж в плані цьому, трошки її під. От, ну, тим не менше піддавити. Значить, виходить, будуть вони, скоріше всього, це ще буде розбірки, будуть цілий місяць йти. Вона ще не завершиться в цей місяць. В якійсь мірі, і наскільки я бачу, що оскільки це Юпітер дивиться, то ми чи через цей через Одесу, чи через Румунію, там, по-моєму, ми мали вести їхні порти. Ну, там порти не такі потужні. Хоча ну, для зерна там достатньо, в Одесі це саме потужний порт, який, ну там не тільки, там ж ми і руду ввозимо, да? Щось про неї не говорять, можливо, ну тим не менше.
От бо цю рудину в Китай возимо, через то, напевно, її возять по-любому, а от зерно не пускають. Дивися, але за ці останні атаки по місту Одеса кажуть, що багато зруйнували в порту цих місць, звідки може вирушати корабель. Подивися, чи зруйнували серйозно, чи буде працювати? Скажи любе числа. 4. Ну, справді серйозно зруйнували. Зруйнували, але, скажімо, треба буде час, щоб відновити. Угу. Скільки часу, зараз скажу. Любе число скажи. 3. Скоро відновлять. Скоро? Ну, дай Бог. Це дуже, тому що, але що на рахунок руди ти кажеш? Тому що, якщо ти кажеш, руду відправляють в Китай, і ніхто не перешкоджає цьому, правильно я зрозумів? Насчет, чи перескоржає, чи ні, тут в мене зараз питання виникло, теж назву любе число. 9? Ну, знаєш, я до кінця не можу сказати, цей момент треба було б сильніше глянути, але... все-таки вони їздять, ця руда їздить, платиться щось з цієї. Ну, якби платиться комусь там, чи якісь договори. Тут збор налогів, тут конкретно домовленість є по грошах. Але, якби бачиш, є різні, так сказати, домовленості, і кожна домовленість, вона заторкує різні сторони. Uh-huh. А в даному випадку руда, вона до Китаю багато відноситься сильно, але зерно теж. Uh-huh. Зерно теж йде в Китай, і Китаю це важливо. Через то, я думаю, що, наскільки я бачу в результаті, вони все-таки домовляться або якось будуть поставляти, але тим не менше. Ну, Росія зараз з Китаєм теж грає трошки в свою гру, вона типу з Китаєм, але грає теж в свою гру. Uh-huh. Ну, бо Китай не зовсім такий однозначний гравець. А до чого вона з ним дограється? Ти можеш подивитися? Ми якраз, я збираюся тему Китаю скоро дивитися, от на наступний час я тобі розкажу детальніше. Подивлюся взагалі їхню внутрішню структуру, що вони роблять, і мені треба подивитися іменно Китай. Ми дивились, але не так чітко я розбирався. Я дивився загальним, я хочу подивитися їхні воєнні сили, їхнього президента, їхню опозицію, народ, так далі, подивитися зовнішню, внутрішню політику і трошки розібратися з їхньою ситуацією. Давай зробимо таку цікаву програму про Китай, це дуже цікаво. Поїхали далі. Так. Зараз подивилися 7 по 20 серпня. А от в мене питання. Там багато астрологів говорили, що з 20 серпня є можливість замаху на Путіна. Ти бачиш на нього замах? Що ви можете підумати? Ти знаєш, не хочу вже говорити. Я своє слово сказав в цьому плані. Я дивився, що може бути в цьому місяці, в липні. От замах Путіна. От, і може бути в вересень, жовтень, десь в листопаді. От, а я так не бачу, що там ми не бачили. І це я більше вдивився моєю розстановочною роботою. По астрології, скажімо так, момент, що буде, що може бути. Якщо будуть перемоги, скажімо так, при умові, а перемоги повинні бути, вони вже йдуть. Єдиний момент, наскільки це буде швидко-помало, оце от момент, наскільки це затягнеться на рік, чи на півроку, чи на 5 років, наприклад. Я не буду зараз казати, але я теж вже казав, що є моменти цикли. Є рік. Якщо рік не завершується війна до слідуючої весни, йде ще один цикл. Не завершується ще один цикл. І так можуть бути ці цикли по року довго. Але цикл 2 роки, воно саме основний цикл зараз у нас йде 2 роки. До 24-го року, до весни, саме основний. Добре, не будемо зараз про це, я трошки пізніше подивлюсь. Ну, тут момент з Путіном, той, що він не є, вони дивляться так, якщо будуть перемоги на полі бою, то вони, в них буде переворот, скажімо, всередині. Навіть я не знаю, як це називається, але це буде умовний переворот. Я не пам'ятаю, чи в тебе говорив це на каналі, чи де я говорив. Ну, там буде цей переворот, але насправді, скажімо, те, що ми кажемо Путін в Росії не сам рулить. Там є команда. Ми теж вже, я подивився це конкретніше. Є такий колективний Путін. Так, там є 3 Путіна, їх чи 4 самих Путіна, але є команда Патрушев і так далі. Тобто команда, яка справді рулить ситуацію. Через те, якщо Путін піде, команда та сама залишиться. Вони можуть змінити лице. Вони це лице змінять тоді, коли їм буде це вигідно. І якщо побачать, що щось буде не так, вони замінять це лице. Все ось залишиться так, як було. Просто Путін піде, буде друге лице. І там буде так, то, що там з Пригожиним розіграли карту, так далі. З однієї сторони там розігралося трошки, і ми дивилися не зовсім. Пішло так, як вони хотіли. У них часто не йде так, як вони хочуть. Але це була гра.
От, і, до речі, олігархи Путі в Росії не такі сильні, як ми думаємо. Вони слабкі. І воєнна сила в Росії, от іменно є дуже такі, як би сказати, їм не зовсім подобається те, що відбувається. Не подобається, вони, ну, вони роблять, тому що вони в системі. Ну, їм не подобається війна в Україні і так далі. Вони захищають трохи олігархів, є деякі воєнні сили, я дивився. Їм не подобається, як проходить війна в плані, чого проти України воюють. Але вони просто в системі, вони роблять своє діло і все. Є така верства. Я до чого кажу, що від того, що вмре Путін чи не помре, Путін не може просто померти, по-перше. Навіть якщо він помре, є його двійники, вони будуть їх тримати скільки треба. Через це надіяти, що Путін помре, це не має ніякого змісту. Це дуже наївно думати, що Путін один управляє Росією. Путін – це одне, навіть він не головний. Це його просто лице, і ми зробили з нього лице. Путін заміниться, буде те саме. Перемога наша не від того, що Путін буде живий чи мертвий. Вона має бути перемога в тому, що хочуть вищі сили, чи якби не то, що вищі сили, що показує якби карта взагалі, і то, що я бачу, дові здорові експерти говорять, можна на практику перевести. Поки ми не... Нам треба, як би так сказати, зрозуміти, що ми воюємо. Зрозуміти, що ми воюємо, ми вроді воюємо давно, але нам треба якби об'єднати свої сили. І так сказав, от той самий ленд-ліз, я недавно дивився, чого нам не дають ленд-ліз. І що таке ленд-ліз насправді? Ленд-ліз це не просто F-16 і так далі. Ленд-ліз це спонсорство для нашого ВПК. Вони можуть дати нам кошти, щоб ми почали виробляти щось, але в нас нема заказу. В нашої країни нема заказу на це. Нема заказчика, хто би хотів заказати і зробити це. Є конкретно, нам треба F-16, тобто дайте нам ложку, дайте нам мет, але ми не хочемо самі ні ложку, ні мет робити. Того, що ну, невигідно, чи ще якісь є питання внутрішні, через то сама структура, некваліфіковані кадри, стара система, вона не дає рушити системі. В Росії рушає, в нас не рушає. Поки воно буде буксувати, воно буде буксувати. Ми переможемо навіть так, але воно буде дуже буксувати. І рано чи пізно, ми, звісно, воно трошки запускається, там, так далі, але воно запускається на мізерний, процент. Угу. А що це... має так статись, Володимир, щоб запустилося? От як ти думаєш, щоб пішов процес? Я не спеціаліст в цьому процесі, але я можу з психологічної точки глянути. Ну, є, по-перше, як показано, стара гвардія може допомогти. Вона знає, як це працює. Не просто в Україні, а відносно стара гвардія Кучма. Кучма і його старі, скажімо так, старогвардійці, вони знають, як це працює. Він хоче, але він не показує, що він хоче. Ну, якби, по-перше, він же ж не має ніякого впливу. Він може запустити, він знає, як це робиться, не він і конкретна команда, а як робиться, бо вони в Радянському Союзі це вміли. Він може запустити на 50%. В принципі, більше його не треба. Як запустити відносно, щоб бо є багато сил і зовнішніх, внутрішніх, які це не хочуть, яким вигідно, щоб, ну скажімо, брали щось, а не мали свого. Ну ти розумієш, що з Кучмою працювали багато людей з Росії, з ФСБ, які біля нього працювали. Тобто це ж є така небезпека. Ну а з ким ФСБ не працювала? З тими, що зараз при владі теж вона не працювала. Може, з кимось і не працювала, але сказати, з ким працювали, з ким не працювали ФСБ, наша система як стара, так і залишилася, як була, так і залишилась. Чи може щось помінялося? Один Кучма помінявся, а всі останні. Чи ми думаємо, що вона не помінялась? Ні. Через то ми так акуратно діємо. Ну, я розумію, що наше СБУ дуже акуратно діє, і влада так далі. Тому що дуже багато крутів сидить, і дуже важко якби запускати. Я не кажу, що наша влада хороша чи погана, і дуже тяжко зараз діяти. Тому що дуже так на тонкому льду. Хтось сидить тихесенько, так сказати. Ну, тим не менше, я кажу просто те, що показала карта. Що, можливо, це не Кучма, можливо, це якісь старі люди старої системи, які знають, як запустити процес. З ними можна говорити і так далі. Як запустити? Бо просто система сама досить застаріла в нас. Її вона помаленько крутиться. От, ну, я зараз дивлюся, як показують воєнні, говорять так далі. Я ж не кажу щось такого, що не кажуть. І воєнні кажуть, да, що воно дуже, що ті дрони, які нам постачають, але запізнення, а вони вже мають антидрони і так далі. Да, і дуже сильно на волонтерах це ВПК тримається, а волонтери це капля в море. І що може робити справді ВПК, який працює сам на своїх потугах, і то, що можуть якісь там волонтери, які там є, це зовсім не то.
Це зрозуміло. Ми всі зацікавлені, щоб український КПК запрацював, тому що ми розуміємо, що це купа робочих місць, це можливість реалізовувати нашим спеціалістам там. Ну, це треба, щоб це було. Рухаємося далі. Що у нас 21 серпня, Володимир? Це бачиш, не дивись, що у нас проблема в чому, що у нас немає концепції того, як ми збираємося жити далі. Концепції того ж, не просто вийти на координації 91-го року, як ми будемо, тобто як всередині ми будемо, як держава жити, і як ми будемо зараз на новій політичній світовій арені жити. То, що зараз йде переформат, і років за 10 цей переформат ми будемо бачити. Не знаю, наскільки великий, але буде переформат територій і так далі. Навіть наша територія переформатується. Вона не буде та, як вона була на 91-й рік. Вона або більше, або менше буде. І ми не так швидко вийдемо прямо на кордони 91-го року. Так швидко нам ніхто не дасть вийти. Якщо ми думаємо, що це тільки від нас залежить, ми дуже помиляємося. Бо якщо нам закриють краник, а в нас свого краника нема, то нам прийдеться йти на всі уступки, так сказати, хочемо цього чи не хочемо. От, в нас має бути якась сила. І зараз є дуже хороша можливість, щоб, скажімо так, зрозуміти оцю політичну картину, якось щось робити. А поки такого я не бачу. Ну, в крайньому разі, назовні воно не показується. Може, там, ну, плану нема. Немає якогось. Є просто план, можливо, там по старій схемі, так сказати, заробити, корупційні плани. Дороги в містах робляться, облагородження парків іде в нас там, в Волинській області, я бачив, в Києві теж там якісь. Я розумію, що людям треба жити у мирний час теж, якось психологічно, ну, мені здається, то трошки не туди гроші ті йдуть. Ну, це правда, багато хто говорить, я думаю, що якось воно, чим більше говорить суспільство, тим більше будуть реагувати. Тому що якщо всі мовчать, ніхто не реагує. Тому треба не мовчати. Правильно? Треба, ну, це задача людей, які от зараз ми, це наша робота, скажімо так, моя робота доносити знання, які я маю, а люди, задача людей, бачите, знання ті йдуть, чого ми зараз говоримо про серпень, а чого ми не говоримо про те, що треба Україні взагалі для перемоги, як нам треба далі жити, тому що це не цікава тема, не зовсім цікава тема, не зрозуміла тема, вона не відноситься до Буденщини, а це саме актуальна тема. А актуальні теми роблять такі, чи там Пригожин в Білорусі, чи там ще хтось, чи там Путін буде живий чи мертвий, неправильні акценти розставлені, чи там дадуть F-16, від того, що дадуть F-16, якщо ми самі нічого не робимо. Або робимо дуже мало в плані цьому. Ми можемо вже самі ці F-16 робити в кінці кінців, або якісь ракети за 2 роки війни. Угу. Ну, якби за півтора. Я думаю, що ми з тобою зробимо цю програму у мене на каналі, що треба Україні. Я думаю, може людям відгукнеться, вони подивляться і може для себе щось зрозуміють. Це гарна тема і дуже актуальна, я думаю. Правильно, Володимир? Рухаємося далі. У нас ще частина серпня залишилася. З 21 по яке серпня? З 21 по 20. Вірніше так, 20 серпня, окремий день, я би сказав, навіть не 20 серпня, вночі. Ніч 20 серпня з 19 на 20. Це ніч, будьте уважні, так сказати, станьмо побожно, будьте уважні, є така християнська молитва. Так, уважні і не старайтесь не ігнорувати сиренами. Особливо там, де є західні регіони, це отут Львів, де ми знаходимося, тут треба, скажімо, акуратніше бути. Тут може бути обстріли, скоріше всього, теж на Львів. Можуть бути. Я не буду казати, але просто будьте осторожніші, не знаю, там, що можна зробити, ну, хоча б дивитися, бути, знати. Значить, потім з 21 по 26, з 21 по 26, це період... В принципі, нації нашої. Це 6 днів, які до народу має відношення. І зверніть увагу на себе, зверніть увагу на своє здоров'я, на здоров'я, ну, якби на свій психологічний стан. Це, в принципі, непоганий період. Я би сказав, десь треба трошки звернути увагу на себе і, ну, можливо, трошки віддихнути. Але, в принципі, це сильний період. Якщо дивитися, що відбудеться, то, скоріше всього, що це якісь важливі новини відбудуться. Хороші. Це День Незалежності за 4 числа. Що ти бачиш окремо на День Незалежності? Буде в різних фестивалів, я бачу, що вроді не повинні нічого на цей фестиваль. Іменно в День самої Незалежності. Ну, якихось таких дуже траурних моментів не повинно бути. Люди будуть, ну, там, хто як може празднувати цей День Незалежності.
От, може, раніше, пізніше, я бачу, що буде якісь моменти, але прямо в День Незалежності, ну, якісь обстріли будуть планові, так сказати. Так. Далі, 27 серпня, що у нас, Володимир? Ну, 27 по 31, якраз, до речі, саме 26 серпня, теж ніч з 25 на 26 серпня, це зв'язок, передадуть нам якісь, буде якесь цікаве, значне, скоріше всього, наші переправляться десь там через Дніпро, чи якась буде атака цікава, ну щось буде цікаве. Щось буде цікаво і буде якийсь. Також президент якось визначиться, як виділиться і щось зробить таку цікаву заяву, може, на слідуючий день. От, ну і скаже, що якісь фінанси нам дали, ну щось таке важливе буде, про перемогу теж заявить. Тобто наш президент справді досить, от я казав, що він активізується, в минулому місці він активізувався, він багато робить цікавих справ, хороших зараз, в зовнішній політиці досить важливих, ну наскільки я так бачу зовні і по карті показує. От, далі, в 26 і до 31 йде період місяця. Це останній період. І ну, в місяць в восьмому домі це небезпека для народу. Якісь стреси будуть. Угу. Що це може бути? Стреси. Восьмий дім – ну, це через війну люди будуть страждати, через те, що знову буде більше обстрілів. До речі, ще буде такий момент цікавий в цьому місяці. Щось знов, якесь оголошення буде, чи об'ява про зміни, чи якось крута знайдуть в владі, там, не знаю, когось, чи якісь СБУ щось буде досліджувати. До речі, у нас СБУ досить добре працює, я б сказав. Служба безпеки України. Да. Ну, досить непогано, як наскільки я так дивлюся по цьому по карті, досить сильна структура наша. От, там є свої нюанси, але от зараз буде якісь моменти, зв'язані з СБУ. Когось будуть вони викривати. Притому, можливо, навіть... Що ж то в нас було в цьому місяці? Чи якогось суддю там судили? Щось було в цьому місяці в липні, теж про суддю. Я дивився, не пам'ятаю якогось. Мені здається, з суддями періодично просто ситуація, на них вже ніхто не реагує, мені здається. Такі, щоб, ну, напевно, люди не стикли до цього. Ну тут з якимось депутатом буде питання. Ну, то просто оголосили багатьом підозру ПЗЖ, оголосили їм підозри. Ну будемо дивитися, поживемо, побачимо, як то кажуть. Так, тобто, це ми завершили такий серпень. Тобто ти бачиш просування на фронті, гроші. Поступи грошей будуть, да. Будуть обіцянки ще пусті теж в цьому місяці. Такі пустенькі, як вони були. Да, ну, можливо, про F-16 теж вони там якісь байки розкажуть. Може, про атакамси байки. Там ще про атакамси є ж з тими чіпами, які вони в Америці не переробили, і росіяни глушать їх. Це розказував Гіллер там за де, і це вже, по-моєму, навіть чи атакамси, чи навіть от в Хаймерсах є ракети, вони глушать, і ракета не може наводитися. У них просто старі чіпи стоять. І в Ізраїлі їх поміняли, а ми цього не знали. Рік ми не знали, що таке є в Росії. Ну, це я почув від Гіллер там за де. Він знає, бо вони передавали цей. Ну, десь він це знає, які в них тим чіпи стоять. Може, вони переробили, не знаю. Тобто бачиш, ти хочеш сказати, що не всю зброю, яку нам дають, вона в прекрасній кондиції, тобто вона готова до роботи? Вона хороша, але просто можуть глушити, і вона не буде так точно стріляти. Зрозуміло. Отак от, Володимир, такий у нас серпень. Що ти ще хочеш сказати на завершення? А що зброї, я можу сказати, що теж ми дивилися, наші хлопці не стоять на місці, ми знаємо наших українців, да, вони особливо, коли треба, то вони знаходять методи так воювати, як не воюють, і таку зброю робити, скажімо, яку навіть НАТО не може знати. Ну, і наскільки я бачу по розстановці, що наші дуже такі винахідливі хлопці, да, і зараз роблять щось, ну, я не знаю, що роблять, просто показує, що досить такі, що потім НАТО буде в нас вчитися, як можна такі прості речі робити, там, не знаю, щоб там не підривалися БМП, чи якщо підривали, щоб солдати не гинули, щоб танки якось там, і так далі. Тобто, ну, куча нюансів, які нововведень буде.
Що ми на каналі допомагаємо хлопцям зустріти перейти Холодний Яр. Ми зараз замовили їм вже дрон, на який ми зібрали. Паралельно ще їм треба купу завжди всього, від штанів до якоїсь амуніції, до тепловізорів, це постійно. Але дрон вже чекаємо, буде скоро. Якщо ви хочете допомогти хлопцям, в описі під відео є всі посилання на Монобанку. Я вам дуже дякую. Я вважаю, що це дуже підтримує їх. Правильно, Володимир? Треба підтримувати. Це дуже добре. І в мене теж є, ми співпрацюємо з волонтерами. От під відео, ну, нехай буде сюди, теж ми даємо координати, якщо там і людям каски треба, і постійно там, не знаю, багато всього, і для лікування там, і бронежилети, постійно потреба є зараз. Ну, кинеш мені, я напишу під відео твої теж посилання, хай люди допоможуть. Це все-таки, я нагадую, що коли ми робимо якийсь контент для вас, для наших глядачів, в першу чергу ми хочемо, щоб ви його подивились, поставили лайк і не були байдужими, тому що ця інформація стосується кожного з нас, не про когось там десь. Це тут про нас, ви подивилися, ви задонатили, ви знаєте кому, бо все ми подаємо, тому що це наші знайомі, і я хочу, ви довіряєте мені, Володимиру, значить, можете пересилати гроші на Монобанку. Дякую вам дуже. Володимир, дякую тобі, тобі гарного серпня, щоб... Ти знаєш, іноді хочеться вірити, що щось трапиться як чудо. Я вірю, що моментами, чому Бог підтримує Україну, так може там Всесвіт, якось я бачу це. І я знаю, що ми переможемо, і ми будемо в максимальному плюсі, який тільки може бути. Правильно? Ні, ми переможемо однозначно. Ми вже перемогли, але ми ще переможемо на полі бою. І це 100% ми переможемо. Просто ці всі страшилки, що це буде пізніше і так далі, ми все-таки, це не буде так довго, як кажуть. Я хочу просто, щоб після перемоги це була багата країна, де мої діти живуть, процвітають, знаєш, і це така країна не спить, яка рухається, тому що в нас такі талановиті люди, наприклад, мене оточують, підприємці, там, ну, хто чим займається, бізнесмени, якісь актори, режисери, тобто люди реально талановиті, треба їм дати просто можливість реалізувати себе, правильно? І це дуже важливо. Я вірю, що такою Україна буде. Показує, що буде. Ми до цього, ну, не так швидко, але буде, по-любому. Дякую тобі дуже. Будь здоровий. До зустрічі. До зустрічі.